Комунальники Дніпра продовжують планову чистку зливних колекторів. Наразі працівники КП «Гідроспоруди» прочищають дренажно-зливну канаву, що на проспекті Слобожанському. Екскаваторами вичищають колектор від накопиченого мулу, сміття та опалого листя. Саме сюди стікає вода із усіх дощоприймачів на проспекті Слобожанському – від вулиці Калинової до лісопарку «Дружби народів». Протяжність цього колектора – 1 кілометр. У Дніпрі загалом 6 таких великих канав. У більшості вони розташовані у спальних районах міста. Планову чистку зливних колекторів проводять двічі на рік. У такий спосіб намагаються запобігти можливим підтопленням прилеглих до канави територій. Чистку колектора на Слобожанському проспекті планують завершити до кінця жовтня. Коллектор собирает воду с коллекторов по проспекту Правды, улицы Калиновой, прилежащих улиц. То есть этот весь узел работает в этот коллектор, который по парке Дружбы. Это вода, которая дождевая, то есть с дороги. Вот сейчас фактически туда ничего не бежит. Во время дождя с дороги смывается вода, попадает вот эта грязь, которая на дороге, все смывается в коллектора и выходит здесь.